Центральна виборча комісія України на засіданні 7 квітня оголосила офіційні результати президентських виборів. 100% паперових протоколів з мокрими печатками опрацьовані. Як проголосували в регіонах та коли наступний тур – про це далі. ЦВК прийняла паперові протоколи голосування з мокрими печатками від 199 окружних виборчих комісій і одного закордонного округу. У неділю, 7 квітня, відбулося засідання Центральної виборчої комісії, на якому були офіційно оголошені результати. Так, у другий тур президентських виборів вийшли діючий президент Петро Порошенко, який балотується на другий термін, і кандидат в президенти шоумен Володимир Зеленський. Третю сходинку зайняла Юлія Тимошенко. 11,67% виборців проголосували за Юрія Бойка. Завершує п'ятірку лідерів Анатолій Гриценко, за якого голоси віддали 1 306 000 українців. Такі загальнонаціональні результати. А от в регіонах голоси розділились трохи інакше. В Запорізькій області, за даними ЦВК, лідирує Володимир Зеленський. На другому місці Юрій Бойко. 82 000 запоріжців віддали свої голоси за Олександра Вілкула. На четвертій сходинці опинився діючий президент Петро Порошенко з результатом у 8,76%. Замикає п'ятірку Юлія Тимошенко. У Запорізькій області за неї проголосували майже 72 000 чоловік. Другий тур президентських виборів в Україні відбудеться 21 квітня.